Це спортивна зала, в якій могли б тренуватися українські спортсмени. Але відколи Росія розпочала повномасштабну війну в Україні, тут панує тиша. Мовчать російські та білоруські спортсмени. Вони вдають, ніби нічого не сталося. І своїм мовчанням підтримують вбивство, руйнування і цю жорстоку війну. Українські зали замовкли. Проте ми, спортсмени всього світу, не маємо мовчати. Долучайтеся до боротьби. Діліться своїми відео і публікаціями із закликом бойкоту російських та білоруських спортсменів. Викладайте їх у соцмережах з хештегами кампанії. Підтримуйте Україну на спортивному фронті. Мовчання вбиває. За підтримки Міністерства молоді та спорту України.